Хто то до нас прийшов такий? Коранам Білбас. Так. В цьому колі друзі всі. Я, і ти, і ми, і ви. Дитяча письменниця Зоряна Биндас проводить урок літератури в 1-А класі Хоростківського ліцею. Розповідає про свою книжку «Котики-патріотики». А як ви думаєте, хто мені міг допомагати? Так, а ну, кажіть. Так. Ваша Кетя. Під час заняття діти розповідали про своїх домашніх тваринок, передаючи по колу іграшку. У мене є багато дуже кроликів, і один з них мій називається Ромашка. І ще в мене є беленький отакий песик, називається Дружок. Ми читали книжечку, переказували її, малювали малюночки, знайомилися з біографією письменниці і з нетерпінням її чекали. У 8-А класі урок для дітей провела київська письменниця Зірка Мензатюк. Учні відтворили один із епізодів її книжки «Як я зруйнувала імперію». Ти попала під шкідливий вплив, адже за водієм був Ігрик, чи не так? Що ти взяла? Ти вигороджуєш Ігрика, бо він тобі подобається. За те, що ви ображали комуніста, Ігрик вилетить з піонерів. Тільки блисне. Школярі підготували і сценки вибрали з моєї повісті ось цієї, і уривок зачитали. Я ніколи не наважуюся читати, тому що це нудно, коли читати, очі упустити в книжку. Але прозвучав невеличкий уривок, і пісні співали, і згадували ці події, які тут були. Уроки літератури письменники і письменниці одночасно провели у 22 класах ліцею. Зареєструвати рекорд приїхала керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Найбільша кількість письменників і письменниць, які одночасно в одному навчальному закладі провели уроки. Директорка ліцею номер 1 у Хоросткові Світлана Дячок каже, гроші на реєстрацію рекорду виділив місцевий підприємець. Якраз до Шевченківських днів принагідно вирішили цю ідею втілити в життя. Отож, саме на підготовку нам залишався лише місяць. Ми зателефонували тим письменникам і письменницям, яких захотіли бачити в закладі освіти учні, вчителі. І сьогодні вони тут провели 22 уроки із учнями і ученицями нашого закладу освіти. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.